Обрав собі сонячний берег і з місця так і не зрушає. Озеро інфільтратів стягнуло крижаною плівкою, тож до води лебідь тепер не підходить. Але й до себе не підпускає нікого. Чому з'явився тут тиждень тому, теж невідомо. Їх було двоїх, прилетіли. Один відлетів, а один залишився. Ну, поводиться спокійно, але коли до нього приближаємося, він дуже тікає. Не пускає до себе. До себе, так. Та попри це, їжу йому працівники збиранки приносять. Годуємо, даємо хліб, так він так от час від часу їсть, я бачу. І п'є навіть ту воду, запиває цією водою. Так, вчора злетів над озером, пролетів і в кінці знову сів. Навіть у морозну погоду водоплаваючим нічого не загрожує, допоки вони ситі. Такі птахи легко витримують і мінус 20. А оскільки грибовицький квартирант вже намагається літати, то, можливо, захоче невдовзі і перебратися зі сміттярки. Це може бути навіть добротвір. Там, до речі, тримаються кілька лебедів практично постійно протягом зими, кожної зими. Зими тепер не такі суворі, і деякі з них просто навіть не летять на південь, а лишаються тут, на заході України, і зимують в добротворі, зимують в бурштині, там, де є незамерзаючі водойми, є риба, є що їсти. Тому зараз, на даний момент, я не бачу якоїсь нагальної потреби вилучати цю тварину з природи. Та працівники збиранки, аби врятувати свого підопічного від холоду, готові навіть самотужки його ловити. Ну, вони виявляють бажання таке відловити його, але по техніці безпеки я їм забороняю то робити, так як є небезпека звалитися в ті холодні озера фільтрату. Дивіться, в нього розмах крил майже 2 метри, і при бажанні він може зіштовхнути людину в озеро. Однак ближче, ніж на 2 метри, підходити до птаха ризиковано, бо виявляється, лебеді зовсім не такі вже й романтики, як ми собі звикли уявляти. Скинути в воду – це найменше, що він може зробити. Ще раз кажу, лебідь небезпечний тим, що він по характеру досить агресивний і територіальний птах. Тобто він захищає свою територію. Крилом, ударом крила він може легко зламати руку або ногу людині. Вони, коли захищають влітку кладку або молодняк свій на території, вони прекрасно вдвох можуть забити вовка або лисицю, ударом крила перебивають йому хребет. В еколого-натуралістичному центрі у Львові грибовицького знайду готові прийняти на зимівлю. Притулок йому можуть надати і в ЛКП «Зелений Львів», де зимують лебеді зі Стрийського парку. Та поки що фахівці радять вичекати і птаха не турбувати. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.